Це озеро в мікрорайоні Дубове у Хмельницькому, площею 3 гектари. Тут відбувається змагання зі спортивної риболовлі «Хижак-2020» між командами військовослужбовців, каже їх організатор Володимир Васьковський. Дмитро Стояновський зловив щуку вагою 1 кг 60 г. Люблю рибалку, активний відпочинок. Це гарно не тільки як для задоволення, але й полезно для здоров'я походити. Взагалі дуже... дуже калорійно, дуже гарно тут, мені дуже подобається. Перший раз на змаганнях, тим паче, був улов у нас так, на останніх секундах майже так перед свистком ми взяли непогану таку рибиночку. Навіть спінінга нового купили, обкатали, так скажемо. У змаганнях брала участь жіноча команда, єдина тут. Кажуть, ніби це чоловіча справа, але мені кажеться, жінки в цьому теж можуть бути. Ми приїхали, спробували, і можна сказати, в першому турі ми піймали щучку. Невеличку, правда, але піймали. Получили задоволення безмежне. Змагання відбувалося у 2 тури, каже організатор Володимир Васьковський. Зараз вже проходить 2-й тур, 2 години кожен тур, зваження по кожному туру, у нас загальні результати підбуваються по 2 турах. Це в нас саме перше, виходить, кубок «Осінній хижак», який присвячений Дню захисника України, так, і він буде у нас тепер щорічно, це у нас буде перехідний кубок. Перше командне місце здобула команда військовослужбовців ЗСУ «Хапуги» у складі Олександра Поповчука та Віктора Притисюка. У 2 турах вони спіймали 6 щук загальною вагою 4 кілограми. Спонтанна назва команди була в нас, нам допомогли назвати. Ми не були готові її називати. А скільки щук спіймали? 5? 6? Ми дякуємо за активну участь. 6 щук. 6. В першому турі виходили з самою великою щукою, а в другому турі трошки гірше було. Але загальне місце все одно отримали перше. Перші 3 команди, які показали найкращі результати, отримали кубки, кепки, футболки і грамоти, каже спецкореспондент інформаційного агентства Міністерства оборони України Сергій Жмурко. За його словами, призи надало інформаційне агентство «Армія Інформ». Оскільки кубок є перехідним, то команда переможниця братиме участь у наступних змаганнях, додає кореспондент. Михайло Жило, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.